І більше про підготовку навчального процесу розпитаю у Надії Кузьмичової, проєктної менеджерки школи офлайн. Я вас вітаю, пані Надія. Слава Україні! Вітаю, героям слава. От щойно зазначила, що 10 тисяч шкіл нині мають укриття. А якою має бути кількість? Скільки шкіл готується вже доєднатися до цього числа? Всього в системі освіти наразі більше 13 тисяч шкіл. І коли ми говоримо про те, що 10 тисяч шкіл мають укриття, це не обов'язково їх власні укриття. Це означає, що вони за ті 2,5 роки вже організували свій освітній процес так, що використовують наявні укриття, або орендують, або на спільних умовах, знову ж таки, користуються, наприклад, укриттями у дитячому садочку, домі культури чи у будь-якому іншому об'єкті. Отже, в даному випадку ми говоримо про те, що ще більше 3 тисяч шкіл у нас не забезпечено укриттями в тому чи іншому варіанті. Це велика насправді цифра, і ми також маємо розуміти, що всі прості рішення, вони вже реалізовані за попередні 2,5 роки. І тому зараз, коли уряд інвестує в побудову укриття, це вже дорогі рішення, які переважно закцентовані на прифронтових територіях, тому що саме тут у нас безпекова ситуація не дозволяє використовувати прості рішення. І тому що саме тут у нас близько 500 тисяч дітей на цих територіях навчаються дистанційно. А всього в Україні діти, які перебувають на території, що контролюється урядом, і вчаться дистанційно, це 600 тисяч дітей. Ми бачимо, що левова частка з них перебуває на прифронтових територіях. Тобто, які перспективи, що ці діти і яка кількість з 500 тисяч зможуть повернутися після реалізації проєкту? Так, як ви вже зазначили, у нас є така амбітна мета, це фігурує 300 тисяч дітей. Це насправді не тільки про інфраструктурні рішення, а це про комплексну дію різних політик, це в тому числі і про навчання за місцем перебування. І саме на цю цифру ми орієнтуємось протягом цього навчального року, який ось розпочнеться буквально через декілька тижнів. Наразі уряд виділив вже 2,5 мільярди гривень на побудову укриттів при фронтових територіях. Це 57 об'єктів, які вже будуються, і вони створять 24 тисячі місць, які можуть бути використані порядка 5-10 тисячами дітей. Чому так? 24 тисячі місць, а доступ може отримати до 50 тисяч дітей. Тому що школи організовують навчання в декілька змін, і таким чином доступність очної освіти стає більшою, ширшою, аніж кількість місць, яка є. Окрім цього, зараз на фінальній стадії додаткова ще субвенція від уряду теж планується на ті прифронтові території. І вона дозволить додатково будувати або здійснювати капітальний ремонт у близько 80 об'єктах, що створить додаткові місця ще для 80 тисяч дітей. І таким чином ми говоримо про інфраструктурні рішення, які створюють місця для більш ніж 100 тисяч дітей, і за умов використання цих укриттів в декілька змін, знову ж таки, ми можемо подвоїти цю цифру. Ще 100 тисяч дітей – це може бути дія інших політик, які пов'язані не з інфраструктурою, а вже з наявними укриттями в умовно безпечних територіях, до яких ми стимулюватиме батьків виводити своїх дітей, якщо вони перебувають в тій території, і школа відновила очне навчання вже. Пані Надія, щоб підсумувати це все, от відсотково від загальної кількості школярів, які є в Україні, який відсоток сяде за парти? Який відсоток сяде за парти? Добре, зараз дистанційно у нас від усіх дітей, які в Україні, вчиться порядка 25-30%. Тобто цей відсоток 25-30 має скоротитись в два рази. І це означатиме, що з 3,8 мільйона дітей, які у нас зараз в нашій системі освіти, а мінімум 3 300 000 мають вчитись очно або змішано. Оці 15%, які лишатимуться на дистанційному навчанні, в якому форматі це буде відбуватися, які там особливості?
Ті 15%, які лишатимуться дистанційно, вчитимуться в онлайн-форматі, але це не однорідна категорія. Хто буде вчитись дистанційно? Діти на прифронтових територіях, де не відновлене очне навчання. Вони навчатимуться у повноцінних дистанційних класах, у своїх вчителів, у своїх школах, як і здійснювалось все це до цього. Окрім цього, у нас є категорія дітей, які перебувають за кордоном. Вони, безумовно, так само вчитимуться дистанційно, і для них пропонується декілька опцій. Ми розуміємо, що з 1 вересня переважна більшість цих дітей буде зобов'язана піти в школи за місцем свого перебування, тому що таке є законодавство тих країн, де вони зараз перебувають. В українській системі їм пропонується спрощений українознавчий компонент. В чому спрощення? Вони вчать лише ті предмети, які не викладаються в Польщі, Німеччині, Франції чи інші країни. А в українській системі вони вчать українську мову, літературу, географію, історію України, захист України і правознавство. Це скорочує на них навантаження, і все це відбувається в дистанційному онлайн-форматі. Є ще третя категорія дітей, які так само вчитимуться дистанційно. Це діти, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території. У них є дві опції. Так само долучатись до дистанційних класів або переходити на індивідуальну форму навчання. І це нове рішення, яке пропонується у форматі сімейного педагогічного, вибачте, потренажа. Це означає, що вчитель індивідуально для цієї дитини буде формувати графік навчання і таким чином забезпечувати більшу безпеку для дитини, коли вона може виходити на навчання в той час, який для неї зручний, а не в той час, коли поставлений урок у всього класу. Пані Надія, я вам дякую за таку докладну розповідь, за ваш час, який ви приділили нам. Це була Надія Кузьмичова, проєктна менеджерка школи офлайн.